За 8 років подарунок місту на 600-річчя реставрували вже декілька разів. Якраз під час останніх відновлювальних робіт майстри вирішили удосконалити виріб та обладнали її резиновими підстилками, аби фарба не стиралась. Правильно. Була допущена ошибка, от ці резинові коврики, які ми поставили, тим самим думаю, що ми збережемо від... от подряпин ногами, то есть дно, то есть от вот этих от царапин, то есть от, чтобы краска не слазила. Но вот эти резиновые коврики, они как раз наоборот сделали худшее. Получается, что под ними начало железо выпривать. Як наслідок, залізні пластини почали ржавіти та гнити, а виріб псуватись в максимально короткі строки. Автор карети помітив пошкодження та звернувся до міськради, де того ж дня надали евакуатор для перевезення. Якби проблему не помітили вчасно, чергове фото на кареті могло завершитись травмою. Под ковриками оно основное, і якщо воно как несущая, то есть если бы оно полностью прогнило, то есть то, наверное, бы сложилось бы просто пополам. Поэтому слава богу, что так еще как-то мы это все дело вовремя успели обнаружить. Щоб уникнути таких ситуацій в майбутньому, конструкцію туристичного об'єкту вирішили дещо зміцнити. Умощнили, то есть сам каркас трубами металлическими. Сверху опять вот лист как толстый листового железа. Карету відновлюють вже третій день. Нині всі пошкоджені деталі шліфують та готують до повторного фарбування. Колір залишиться таким, як раніше. Після зварювальних робіт, шліфування та фарбування карету повністю відновлять. Та вже до неділі майстри обіцяють повернути її на вулицю Кобилянську. Іван Бочолинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».